Доброго вечора. Сьогодні середа, 30 січня, і до вашої уваги інформаційний вісник Миронівщина, який розповість про останні події в місті і районі. Сьогодні у випуску. Розпочне вісник відеоматеріал із офіційних джерел про повернення воїнів легендарної 72-ї бригади чорних запорожців з фронту додому. На вокзалі їх зустрічали близькі, а разом з ними і президент. До Дня Соборності в читальній залі Центральної районної бібліотеки була проведена історична година «Єдина духом Україна». Завтра, 31 січня, наше місто та ще декілька сіл району відзначатимуть 75-ту річницю визволення від фашистів. Про події тих далеких днів у спогадах миронівчан, подружжя Івків, із наших архівних записів. Вчора, 29 січня, відбулося чергове засідання Комісії з питань захисту прав дитини. Вчора ж у розташування 14-ї державної пожежно-рятувальної частини нашого міста завітали пенсіонери і ветерани пожежної охорони для участі у святковому дійстві. І на закінчення прогноз погоди на найближчі дні від агрометеостанції «Миронівка». Про це більш детально дивіться далі у випуску. Розпочне вісник відеоматеріал із офіційних джерел про повернення воїнів легендарної 72-ї бригади чорних запорожців із фронту додому. На вокзалі їх зустрічали близькі, разом з ними президент. На першу хвилю прибуває військове ешелон. Будьте уважні та обережні. Доброго дня вам, вітаю вас. Дуже приємно, що ми разом зустрічаємо наших героїв. На вокзалі Білої церкви – близькі та рідні фронтовиків. Легендарна 72-га бригада імені чорних запорожців повертається з передової, де понад півроку стримувала російського агресора. Воїнів разом з рідними зустрічає і президент. Місяць тому він відвідував їх на фронті. Сьогодні радіє поверненню на мирну землю, обіймає і дякує за службу. Я знаю, що невдовзі в вашій військовій частині будуть проведені заходи із доукомплектування особовим складом, озброєнням і військовою технікою. Розпочнеться навчання особового складу за стандартами країн-членів НАТО, зокрема під керівництвом інструкторів провідних армій світу. По закінченні підготовки будуть проведені масштабні навчання в складі бригади. Ви є достойними нащадками покоління оборонців української землі. Я дякую всьому особовому складу 72-ї механізованої бригади імені чорних запорожців за стійкість, за мужність, за героїзм. В Білій церкві теж з'явилися оновлені гуртожитки для військових. Воїни заселилися в них нещодавно. Тепер же приєдналися і ті, хто щойно прибув з фронту. Після окопів нове комфортне житло видається мало не казкою. Хлопці роздивляються свій новий службовий дім, пригощають президента чаєм, сміються і обговорюють останні новини. Всім дуже дякую за блискуче виконання бойових завдань, бо 72-га стала вже знаком якості. У 2014-му воїни 72-ї самовіддано захищали Маріуполь та Волноваху, брали участь у обороні Донецького аеропорту, здійснили складний 240-кілометровий рейд вздовж україно-російського кордону, де близько 2 місяців тримали оборону зайнятих рубежів. У лютому 2015-го героїчно відбивали танкові атаки ворога поблизу Богданівки. 116 воїнів бригади загинули в боях за Україну. Ще понад 700 отримали поранення та травми різного ступеню важкості. Дякую.
У військовому госпіталі поранені воїни 72-ї. Їх привезли сюди після обстрілів 16 січня. Дехто вже майже оговтався після травм, і верховного головнокомандувача зустрічає, виструнчившись. Дехто через біль усміхається, але всі як один готові з лікарні повернутися на службу. Хто збирається повернутися до 72-ї? Усі. Всі? Молодці. Це справжні воїни. Президент вручає медалі і збирає побажання від поранених воїнів. В свою чергу обіцяє, докладе всіх зусиль, аби зберегти армію сильною і боєздатною, і подбати про кожного бійця, що своїм тілом закриває Україну. Я як президент, як верховний головнокомандувач, пишаюся тим, яка на сьогоднішній день в українському народі армія, які збройні сили, який патріотичний дух, яка тверда мотивація. І хотів подякувати кожному з вас за зразкове виконання бойових завдань. До Дня Соборності в читальній залі Центральної районної бібліотеки була проведена історична година «Єдина духом Україна». Одна батьківщина, і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. Доброго дня, шановні друзі! Ми раді вітати вас на нашому урочистому заході. 22 січня Україна щороку відзначає державне свято – День Соборності України з нагоди проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Ідея Соборності бере свій початок від об'єднання давньоруських земель навколо князівського престолу в Києві. Важкий шлях пройшла Україна, щоб здобути незалежність і соборність своїх земель. І ось події 2014 року. Політичні скандали, фальсифікації, розділення понять «Схід» і «Захід». Сьогодні Україна, можливо, як ніколи раніше, потребує єдності і соборності. Наш сьогоднішній захід присвячений 100-річчю Соборності України оголошується відкритим. Слава ні воля ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запанує ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Ми пишаємося, що ми українці, а наша вітчизна – Україна. Земля дорога та мила серцю кожного із нас. Україна – рідний край. Земля з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею, працелюбними, мудрими і талановитими людьми. Ми горді зватися українцями. Поклик рідної землі завжди відчували наші прадіди, діди, ті, хто живе в Україні, і ті, кого доля закинула на чужину. І де б не був українець,
захвилюється аж до сліз, почувши рідне слово. Держава, як і родина, має бути дружною, сильною, здоровою і щасливою. Якось батько зібрав синів і сказав: «Сини мої, живіть у мирі й злагоді, і тоді жоден ворог вам не страшний, ніхто не зможе вас здолати». Сини стали заперечувати. Кожен вважав, що зуміє побороти ворога самотужки. «Невже ви думаєте, що здолаєте ворога, коли кожен із вас як та гілка, яку вітер хилить у різні боки, а як сильніше дмухне, то й зламає?» – мовив батько. «Ось спробуйте зламати цей пучок гілля. Що, не можете? Тож пам'ятайте, нікому ще не вдавалося перемогти людей, які тримаються одне за одного, як ті гілки». Упродовж століть землі України були розрізнені, належали до різних держав – Російської імперії, Польщі, Австро-Угорщини. У тяжкій і тривалій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності, наш народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події. Одна з таких сторінок нашого минулого – боротьба українського народу за соборність своїх земель. Тож, споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених частин України у межах однієї держави. І ось 22 січня 1919 року злилися століттями відірвані одна від одної частини єдиної України. Саме тоді на площі перед Київською Софією відбулася подія, про яку мріяли покоління українських патріотів. На велелюдному зібранні було урочисто проголошено злуку Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Виголошення соборницької ідеї стало могутнім виявом творчої ідеї нації та прагнення до етнічної і територіальної єдності. Тож, давайте уважно подивимось на екран і переглянемо історичні документальні кадри про події, які відбувалися 100 років тому. Майже століття тому відбулася знакова подія в історії української держави. Рівно о 12-й годині на Софіївській площі у місті Києві розпочалася урочиста церемонія проголошення акта злуки. Перед десятками тисяч жителів та гостей столиці член директорії Федір Швець зачитав універсал уряду УНР і проголосив злуку Західної Української Народної Республіки з Надніпрянською Українською Народною Республікою в одноцільну суверенну Народну Республіку. Однині народ український, визволений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднаними дружніми зусиллями всіх своїх синів будувати нероздільну самостійну державу українську. Голова директорії Володимир Винниченко. Після урочистого проголошення злуки на Софіївській площі відбувся молебень та військовий парад. Ця подія стала важливим кроком до об'єднання українських земель і мала великий вплив на подальшу долю національно-визвольного руху. Не менш важливу роль у цьому русі зіграв і живий ланцюг, створений 22 січня 1990 року. Майже 3 мільйони громадян України, взявшись за руки, створили живий ланцюжок від Львова до Києва. День 22 січня 1919 року назавжди залишиться в історії українського народу, як свято соборності України. Високий принцип соборності своїх земель – найблагородніший у світі ідеал, до якого прагне кожна нація. Настав день, за який українці боролись упродовж багатьох століть. Збулося те, за що страждали і гинули, боролися і вболівали, для чого жили і працювали мільйони синів і дочок України впродовж років, десятиліть, століть. Те, що було провідною зорею для геніїв її духу, і що було їхнім тяжким болем,
і Букою. Справжню єдність народу у боротьбі за незалежність продемонструвала світові Україна 22 січня 1990 року. У розмаїттість жовто-синіх знамен наші учасники на згадку про проголошення акту Злуки поєднали живим ланцюгом від Києва до Львова схід і захід. Соборність – це символ боротьби за волю, символ порозуміння між людьми, символ надії і віри у майбутнє нашої великої родини, що зветься Україною. Акт воз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки – історичний факт, який показав безсилля будь-яких спроб роз'єднати український народ, протиставити українців один одному, змусити їх служити чужим для них інтересам. Він став етапом становлення і розвитку української державності. Ця акція прискорила розпад Радянського Союзу і здобуття національної незалежності, бо переконливо засвідчила духовну єдність східних і західних регіонів України. Утворення незалежної української держави в 1991 році знаменувало також якісно нового етапу в утвердженні суверенітету і соборності українських земель. День соборності України почали відзначати на державному рівні з 1999 року, коли був підписаний відповідний указ президента України. Сьогодні Україна переживає тяжкі часи. Часи, коли наші співвітчизники захищають на Сході свою країну від ворога. І ми вдячні їм за цей патріотичний подвиг. Ми, молоде покоління незалежної України, віримо, що територіальна цілісність нашої держави, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишиться непорушною. Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ можемо досягти величної мети побудови економічно й духовно багатої, вільної й демократичної країни, якою пишатимуться наші нащадки. День соборності – це нагадування про те, що сила нашої держави єдності українських земель. Пам'ятаємо про незліченні жертви наших співвітчизників, покладені на вівтар незалежності, соборності, державності. Наше свято підійшло до кінця. Сердечно бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, добра, миру і глибокої віри у гідне майбутнє України. Дякуємо і до нових зустрічей! Завтра, 31 січня, наше місто та ще декілька сіл району будуть відзначати 75-ту річницю визволення від фашистських загарбників. Перші дні 1944 року назавжди будуть пам'ятними для миронівчан і жителів ближніх сіл. Ще 12 січня 44-го року перший і другий українські фронти отримали директиву ставки на оточення Смілянсько-Миронівського виступу. 24 січня 1944 року розпочалася знаменита Корсунь-Шевченківська операція. А 30 січня цього ж 1944 року після запеклих боїв були звільнені села Олександрівка, Вікторівка, Карапеші. Вранці 31 січня зайняті пустовіти, зав'язується бій за Росаву. Противник чинив відчайдушний опір на західній околиці Миронівки. Бої точаться буквально за кожен клаптик землі. Першою, буквально на плечах ворога, оволоділа центром і пішла на штурм пристанційного селища перша рота 513-го батальйону. На 16-ту годину 31 січня 1944 року Миронівку було звільнено.
У наших архівах є унікальні кадри інтерв'ю із свідками тих історичних подій – подружжям Івків Іваном Кіндратовичем і Надією Юхимівною, яке ми записали у 1998 році. Ось як вони пригадували події далеко 44-го. Ось той день, звісно, самий день, то я не запомню, бо це протяження цього, так сказати, великий період цих днів 12-10, тобто, знаєте, якось заходили війська наші отсюда, із Запада, ми їх ожидали з сходу, та і оказується ж, Київ цей був освобождений, і це получалося, я так уже розумію, що це було кольцо сюди зжималося, Корсун-Шевченко. І от тут тоді якось один день так уже це під кінець цього ж місяця воно длилося. Значить, заходять отакі віддільні, які з пулеметами, і тут воно ж понад дорогою був такий рів, наче понад це, тут не було цих хатів. Значить, а цей рів був природній чи його викопали? Природній він, ну, взагалі-то його видно, колись хтось купав, він був рів, і понад, а цей проваля так наче невеликі, а тут дорога, так як оце вона є, а тут воно так. І по цьому рогу, і ці хлопці, їх, навірно, чоловік 5 чи 6 з пулеметами так сюди, значить, як цей, увірвались сюди, думаю, нема, бо так же нема ж нікого, німці десь з тої сторони, так ми, чому-то вони були зі сторони селекційної цієї станції. І от, вони так під вечір було часов 4 дня, і вони по цьому понад ровом оцем і дійшли аж туди із пулеметами. І де вони там, звісно, та дійшли аж до поворота туди. Да. І потім це ж ми вже дивимося, вже нема наші. Ще нам зінтересувало, що солдати наші в погонах. Ми ж починалася війна, не було погонів, а потім вже як вже освободили вони це ж. В погонах заходили, це мене інтересувалися якісь наші солдати. Да. І потім і вони десь, взагалі на станція вже була свободна, вони, ну, на станції там їх було вже. І приказ якийсь їм поступив цим хлопцям, що значить назад. Вони втіхаря входять назад, а такого вечоріє вже часов зимнього времени, це було 3-4 часа, вже темніє скоро буде. І то є, ми тоді, отакі хлопці, мужики, я, значить, дивимо, що це вони підуть, а німці отсюди підійдуть, тому що хтось знає, що вони з нами, може ще поб'ють або що, бо мені вже було тоді 17 років, значить. Це. Такий допризивний вік у вас? Так, допризивний вік уже був, бо при окупації ж то нас не трогали, німці ж нас не це, вони ж війна йшла далеко отсюди, це время. Да. А потім, значить, то я зібрався і вже вечоріє, і я пішов у цю сторону до сюди, до переправи, тому що міст був зорваний, це що через, значить, на ту сторону. А на тій стороні їх то не було ж, наші там, я солдати я не бачив, вони десь на станції були. Да. То я тоді зібрався і такі ще були некоторі хлопці. І сюди до переправи. А тут вже бачимо навожені брьовна. І солдати, час солдатів, а то зібрали вже з тої сторони хлопців. І я прийшов, а хлопці всі такі моїх годів тут. І вже качають брьовна, значить, вже один накат цей, через річку наложений був. А ще другий треба було накат, щоб переправлятися артилерії. Чи то вони що на цю сторону та до станції на день було? Ну, до станції, бо тут же залізниця, мабуть, ж треба було переправлятись далі, так? Залізниця ж то тут, це ж йшла Канівська, ні, Канівська, вона була зорвана, звісно, тоді. Але що то, що вони що мали переправлятися, щоб до станції треба було. І це ми якраз вже воно смерку, так оце з часу 5 чи 6, як оце темнота з часу. Да. І ми там качали ж ці брьовна, правда, почали десь отсюди бити з артилерії, вдарило раз, другий раз, значить, ці снаряди
недоліт до нас, а тоді через нас, через що ми подумали, бо там, правда, курили такого, думаю, ми замітили десь сюди. От. Тому що, так, що ми давай ще заховали за цей за насип, значить там. А тоді ці, правда, артилерія це було, не знаю, чи дві пушки, чи що ці. Там ж не можна ж було переїхати, воно ж цей в березі, не, наче там воно ж нижче, а це дороги, як іде. Воно наче то була США тако під правій, наче це стара була дорога. То, там накачені це були ці. Накат уже, що можна було перепалитися. А на цій стороні грузно ці коні. Ну, правда, вони тоді. А чого коні груза? Дивіться, це ж був січень місяць, яка це тоді була погода? Отака погода, як оце було зараз, розставало. Так? Отака була погода, як оце пам'ятаєте, було дощі. Отака було розстало, геть розсету. Не може, тоді було страшне. Грязь, грязь, а дороги ж тоді ж тут у нас не було ж нігде. Да, не да, було ж суші ніякої. Да. Отам по центру це була суша, там оце, де це асфальт, то була суша там. Оскільки вже й до станції, це була США, а тут у нас то не було життів. Ясно, переправлялися, кажуть, самі робили дорогу, мостили собі. І ви розумієте, що я там на тій стороні, воно вже наступив слідуючий тиждень, так, ці німці стали підходити і по цій вулиці наші аж сюди. Аж це сюди, вони вернулися, так? Вони ж отсюди десь. І це чого-то одезвали своїх цих же, значить, що полімйотчиків, як оце в цей період ми поняли, що це тут вони знову будуть чи підходять, чи ні, ну одним словом, давай всі сюди. Ми сюди двигаємось, то, а ці почули з тої сторони, це Красилівка тоді називалась по-старому. Ці всі мужики такі то нарасали, бо хто їх знає, як прийдуть, оп'ять можуть побити. Побиття таких же нас особливо мужиків. Це дуже. Дочекатися своїх, та тоді погибли. Так, да. І таким путем, то я там, на тій стороні, там, ті, з цими хлопцями нас уже ці солдати відпустили, як ми ці бревна покачали. І ці хлопці йдуть, і я йду тоді на ту сторону. Цей каже, я, один каже, я на Расаву, я каже, там в мене є знакомий, я. А один каже, я нікуди не піду, кажу. Тільки підемо до мене, каже, бо я, а я куди думаю, піду. Він каже мені, цей околот Володя, колись він жив ще тут коло станції, помер. Да. І я там цілий тиждень був, а німці ото були все время. А тоді ж аж сюди ходили чуть ли не і по Кірова чуть ли не до Соші доходили. А потім вже, значить, якось вже красноармійці десь, наче, це вже мати розказувала, бо я був на тій стороні, а мати каже, і якраз вони от у того становились, наша хата так стояла, як оце, і вони становились тут, і німці через, а тут такого, це, наче воно долинка, і там знову ще, і ті німці з тої сторони були там. А ці нові, вони тут, мабуть, днів 3 чи 4 були. Можна сказати, був передній край тут, да, так? Так, розумієте. І вже це вже мені мати розказувала, тут, каже, 2 або 3 солдат було. Вони тут у нашій хаті були, наче вони як, цей вже держали тут цю лінію, я не знаю. А німці ось туди, чи там снайпер, і вже, бо навіть одну жінку вбило в слідуючій хаті, вона була тут унизу. Якраз нейтральна була. Полоса така. Полоса, і та жінка вийшла в слідуючій хати. То її у дверях убили з тої сторони. А слідуючу хату далі, то запалили вони, видно, цими пулями. Я не знаю, як нашої хати не запалили, бо цей, бо наш цей були ще солом'яні криші. Да? Да. І от, значить, то це вже мати казала, що каже, два чи три, що каже, що вийдуть з хати та на оце вдень, так, значить, і так стояв коло угла хати та цей погреб та теж солом'яними кулями. Да. І вони снайпер одного раз, і одного, а потім і другого.
цей командир каже, а от, каже, проклята Миронівка, скільки, каже, прийшов солдат, каже, і аж тут прийшлось йому, значить, це, що погибнуть, так. Пам'ятала про ті страшні і водночас довгоочікувані події визволення Миронівки і Надія Юхимівна. Ну, я взагалі чисел я не пам'ятаю, а тільки знаю, ми жили на Железнодорожній будці, ну, при станції. А потім, як перед відступленням, німці стали зривати пуття. Там поворотний круг зривали, да? Вперед зірвали мости. Мости ці, що йдуть по железної дороги на Карапеші. О. Ну, нас, правда, предупредили, що відкривайте вікна, двері і самі з тої сторони не стійте, а стійте тут, наче, щоб, ну, вдруг осколки будуть летіти, щоб не заділо. То ми стояли, наче, під хатою, під своєю, вікна, двері пооткривали, о, позривали ці мости, правда, осколки летіли аж поза хату, хоча це воно, мабуть, метрів 500 і розстояння було. О, і зривали ці ж рейси всі підряд. Ну то що ж, ми вже на ніч побоялися оставатися в цій будці. Ми через ярок такий пішли до сусіда усі. О, хату закрили, бо, кажемо, казьонна хата, вдруг надумається та підложать ці міни чи що та й зірвуть. О, то ми пішли до сусіда, переночували там у сусіда, то що. Ну, а тоді вже, звісно, чисел я не помню, не запоминала. Як саме наші уходили, о, то наче батько мій і мати, і брат у мене був, то вони у цю будку перейшли, в будці були. А ми всі діти, нас було ж п'ятеро, то значить син був з ними, а ми у цього сусіда були. Як стали, наче наші ж появилися, то цей сусід нас закрив у хаті, щоб ми не виходили нікуди. А нам вже інтересно, кажуть наші солдати вже, а ми у вікна ж дивимося, у двері, ото, де віконечка над дверима, і туди кортить же нам побачить. А звідки хто заходив, тоді як уже наче спокоїлись. А нам вже інтересно побачить, як наші ж тут у цій будці. Я з сестрою побігли через цей ярок туди. Ну, ми не дійшли до цієї хати, почало воно знову перестрілку. Навірно, снаряди чи що воно, бо тільки, чи пулі. То ми забігли, там був наче НЖЧ, і в їх був льох. Ми з сестрою забігли в той льох. Стоїмо, тільки чуємо, свистять, чи воно пулі, чи воно снаряди, не знаю. Тільки отако. Стояли ми, стояли, сестра менша мене, десь на 5 год, мабуть. А вам скільки тоді було? А мені, мабуть, от 17 було. Теж десь так, бо ми одного отці. О, та й стала вона плакати. Кажу, то не плачу, вже перестріляє, тому, правда, успокоїлась. Ну, ми таки добігли до цієї будки, о, узнали, як ситуація. Батько і брат на горі ще сховалися, а мати... А вони були в будці. А тоді давай ми ж вже назад знову ж туди добігати. О, то ми там чуть не на четвереньках, бо воно таке ярок, а боїмося, щоб, ну, щоб не прийшли благополучно. Ну, це таке, що я знаю. Оце таке, що ви пам'ятаєте. Оце таке, що я пам'ятаю. Івана Кіндратовича і Надії Юхимівни, на жаль, уже немає серед живих. Але їхні спогади про буремні події молодості, про роки війни назавжди залишилися у літописі рідного краю. Вчора, 29 січня, відбулося чергове засідання Комісії з питань захисту прав дитини. На початку засідання голова районної державної адміністрації, голова комісії Ігор Черногод ознайомив присутніх членів комісії з повісткою денною. На розгляд комісії були винесені такі питання. Розгляд заяви громадянки села Росава про надання дозволу на продаж житлового будинку, в якому зареєстрований малолітній. Розгляд заяви жительки села Маслівка про надання дозволу на передачу нерухомого майна в рахунок аліментів на утримання малолітнього.
Члени комісії також задовольнили клопотання служби у справах дітей та сім'ї про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, трьом малолітнім громадянам району. Ось уже 10 років поспіль. За календарем професійних свят 29 січня ми вшановуємо День пенсіонерів і ветеранів пожежної охорони. Вчора у розташування 14-ї державної пожежно-рятувальної частини нашого міста завітали ветерани і пенсіонери пожежної охорони, щоб стати учасниками спільного невеликого, але від того не менш святкового дійства. До всіх присутніх звернувся начальник Миронівського районного сектору Головного управління Державної служби надзвичайної ситуації України в Київській області Олег Масло. Сьогодні ми з вами зібралися з такої урочистої події. Сьогодні 10 років з того моменту, коли міністр Балога підписав наказ номер 58 про відзначення Дня пенсіонера і ветерана пожежної охорони. До цього такого, такого свята не було до цього часу. От. І сьогодні ми з вами зібралися із досить серйозного приводу. Сьогодні ми урочисто у ваші ряди передаємо нашого сотрудника Пилипенка Віталія Олександровича. Я зачитаю приказ. Наказ начальника головного управління від 2 січня 2019 року, номер 2. Відповідно до положення про порядок проходження служби цивільного захисту особами рядового і начальницького складу звільнити зі служби в запас старшого сержанта служби цивільного захисту Пилипенка Віталія Олександровича, пожежного рятувальника 14-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Миронівка, 3-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України в Київській області міста Богуслав 2 січня 2019 року. Вислуга років на службі станом на 2.01.2019 року календарна 26 років 8 місяців 17 днів. Прошу підтримати оплесками. Хочу вам сказати, що 1 числа цього року Віталій Олександрович відчергував останнє своє чергування бойове в складі караулу. От, як подарок дав, виїхав на пожежу. Потушив останній пожар в складі караула. От, до нас завітав міський голова міста Мироновка, вручив відзнаку Віталію Олександровичу, привітав з днем народження і з останніми сутками. Далі відбувся традиційний жартівливий обряд передачі ветерана тепер уже його колегам-побратимам, ветеранам пожежної охорони. Від караулу винуватець отримав символічний подарунок – борону. Щоб було не тяжко, ДМБ-19. Так що приймайте, глядіть, лілейте. Віталік, приходь. Приймаємо, так? Да? А ми себе просто не хотіли моторчика попасти. Все. Не переживай, ми тебе годуємо, в нас откормишся. Будеш тягати двох'ярусний плуг. Це тебе тут так захарчували, я бачу. Так, треба особового складу частини. Значить, теж є певний подарунок для довготривалого зберігання. Холодильник. Як ви знаєте, так. Да. А що ж бережа пенсіонер? Щоб хорошо пенсіонер зберігався, ми, скажімо так, сам товар уже йому відвезли в упаковці. Це документи на холодильник, щоб довго і хорошо зберігалися. Дякую. Дякую вам за хорошу, прекрасну службу. Олег Володимирович ще раз привітав пенсіонерів та ветеранів пожежної охорони. Я бажаю вам міцного здоров'я, це саме головне для вас сьогодні на пенсії. Я бажаю вам, щоб держава ніколи не забувала про ваш достаток, щоб ваші пенсії зростали, і щоб та борона пригодилась кожному, щоб пенсії так зростали, щоб ціни за вами не встигали.
за вашими пенсіями. Не пенсії тянули за цінами, а навпаки. Бажаю вам всього самого найкращого. А також бажаю вам, щоб ви знаходили час завжди прийти до нас і привітати молоде покоління, передати їм досвід свій, тому що багато чого ви ще знаєте, справді, того, чого не знає молоде покоління. Я вам всім дякую, прошу вас зайти в підрозділ. Від імені ветеранів подякував колишній заступник начальника частини Анатолій Кузьменко. Пенсіонери і ветерани, тут хочемо подякувати особовому складу за те, що вони дійсно зібралися, дійсно провели гарно нашого пенсіонера. Да, дякую їм, що виростили і виховали нам такого пенсіонера. Да. Хочу побажати всім міцного здоров'я, миру, добра, злагоди, благополуччя, щоб вас теж дійсно держава не забувала, відзначала, тому що ваша служба дійсно буде завжди потрібна, завжди вона, чекають люди на неї в різних дуже ситуаціях. Тому дякуємо вам і бажаємо всього самого найкращого. Сухих рукавів вам. Да. Користуючись нагодою, керівник МНСної служби коротко відзвітував про досягнення частини. За минулий рік, 18-й, в нашому підрозділі було нагороджено 5 чоловік відзнаками. Два чоловіка – це Орлюк Володимир Григорович і Богдан Васильович Глущак. Нагороджені медаль за заслуги, два чоловіка по відзначено. Віталій Олександрович відзначений нагрудним знаком доблесті мужества. Міською радою відзначений. І два чоловіка, це четвертий Карл Донченко і Передерій, відзначені медалями за відвагу на пожежі. Тому я скажу так, що у нас потрошку які-то зрушення є. І дійсно ви вміло передавали досвід молодому поколінню, тому що зараз вони показують певні хороші результати. За це ми вам дуже щиро вдячні. Пенсіонери та ветерани з цікавістю оглянули та по-належному оцінили бойовий пост наших пожежників, в яких умовах вони працюють, що з'явилося нове в роботі, в обладнанні. Оглянули інші приміщення, де цілодобово несуть службу наші МНСники. Та найголовніше – вдосталь поспілкувались, обмінялися досвідом та спогадами про різні ситуації, яких вистачає на цій дуже відповідальній і такій необхідній для всіх нас роботі. Підтопило будинок в екстрених ситуаціях. 101. 101. Служба порятунку МНС України. Запиши у мобі. І як завжди на закінчення нашого інформаційного вісника – прогноз погоди на найближчі дні від агрометеостанції Миронівка. Тож, якими будуть ці перші лютневі дні? Дивіться у сюжеті. 31 січня та 1 лютого очікується хмарно, без істотних опадів. Лише вночі 31 січня невеликий дощ з мокрим снігом. Місцями туман, на дорогах ожеледиться. Вітер південно-східний – 3-8 метрів на секунду. Температура вночі та вдень – від 2 морозу до 3 градусів тепла. 2 і 3 лютого очікується без істотних опадів. Температура вночі від 2 морозу до 3 тепла. Вдень 1-6 градусів вище нуля. Тож хай Миронівська природа дарує нам гарну погоду. Цей сюжет традиційно завершує сьогоднішній випуск інформаційного вісника. Дякую, що були разом з нами і зустрінемося, як завжди, на інформаційній хвилі наступного тижня. А вам, дорогі друзі, бажаю в кожну оселю добра, тепла, миру і достатку. До зустрічі!